До Києва 21 червня прибув заступник державного секретаря США із політичних питань Джон Басс. Про це сповістила посол США в Україні Бріджит Брінк у соцмережі X. Візит відбувається після того, як Білий Дім оголосив, Сполучені Штати Америки змінять пріоритети поставок ракет до систем протиповітряної оборони «Петріот» для України. У рішенні означено, що поставки ракет, які сходять з конвеєра, підуть в Україну, а не в інші країни. Про це зауважив напередодні речник Ради національної безпеки Білого Дому Джон Кірбі. Рішення стосується лише ракет, використовуваних у системах «Петріот», а також «Насамс». Перші партії очікуються до кінця літа. Загальні поставки мають покрити потреби України орієнтовно на 16 місяців.